Петро Басараб народився 21 січня 1947 року в селі Клячаново Мукачівського району. Багато років керує підприємством, що спеціалізується на пошиті верхнього жіночого одягу. Багато часу провів за кордоном. Вивчав умови праці та устаткування, на якому працюють європейці. У подальшому створив комфортні умови роботи і для своїх підлеглих. Тут про робітників дбають. Про це свідчить їх заробітна плата. Крім цього, вони отримують і стимулюючу надбавку за перевиконання встановлених норм. Процент перевиконання може давати до 1400 гривень додаткових стимулюючих грошей. Яка не вміє швидко себе перебудувати, не вміє швидко себе, вона може мати 300, 400, 500. Але є такі, у нас, наприклад, в Іванівцях, де заробітна плата складає 9 тисяч, 8 тисяч, 7 тисяч гривень заробітна плата. І до 1600 гривень за процент перевиконання, ще плюс грошовий гонорар. Для всіх працівників виділяються кошти на харчування та надають безоплатну медичну допомогу. За успішну підприємницьку діяльність пан Басараб має чимало нагород, серед яких дипломи, грамоти, подяки, похвальні листи, ордени, золоті знаки та багато інших заслужених відзнак. Попри економічні труднощі в Україні, підприємство жодного разу не зупиняло роботу, в той час як багато подібних припинили своє існування. Що касається тих питань, скільки ми перераховуємо державі, я вам скажу, що були такі роки, коли 9,5 мільйонів йшло відрахування в рік на місцевий бюджет. І декілька таких фабрик, якщо б не були ці проблеми, які сьогодні виникали, і виникли, і виникають, може би це далі зберегти. Але, як казав, наш інвестор закрив на Україні 17 фабрик. Це тривожно, це серйозно. Продукція, яка експортується з Мукачева, потрапляє у брендові магазини Чехії, Бельгії та Німеччини. До слова, у 1997 році Петро Басараб отримав міжнародну премію «Кришталевий лицар» зі Швейцарії. За успішну підприємницьку діяльність нагороджений почесною грамотою Кабінету міністрів України. Академік Української технологічної академії, заслужений працівник легкої промисловості, почесний громадянин Мукачева.